Перше вересня не за горами. Навчальні заклади, які мають укриття, готуються до того, що вже незабаром за парти сядуть школярі. А громадська організація «Атаман» готує для першачків презенти. Серед подарунків – шкільна форма, з якою допомогло одне зі шведських підприємств міста. Та на що ще збирають кошти волонтери та хто отримає подарунки – про це у прямому ефірі відкритого поговоримо із представницею громадської організації «Атаман» Оксаною Колик. Вітаю, пані Оксано. Тож для початку розкажіть, аби допомогти діткам зібратися до школи, ви започаткували проєкт «Діти України». Яка його мета? На цей проєкт нас надихнула одне з шведських підприємств «Дніпро». Вони передали нам більш тисячі комплектів шкільної форми. Її треба було привести в порядок, відпарити, тому що декілька років вона провисіла на складах. На сьогодні готово вже 705 комплектів для передачі. До цього проєкту залучилось дуже багато людей та організацій, які з усім цим допомагали. І сталося так, що стало питання. Для дівчат подарунок є, а для хлопчиків подарунка нема. Ми розуміємо, що діти не вийдуть до шкіл. Ми розуміємо, що вони 1 вересня цього року, на жаль, не сядуть за парти. І скажу так, в мене самий син, який цього року мав іти в перший клас. Але мотивувати дітей до навчання треба. Якось заохочувати треба. Тому ми хочемо в першу чергу, щоб це їм запам'яталось. Запам'яталось чимось добрим, чимось цікавим. І стало дійсно надиханням до навчання. Що ще плануєте подарувати першачкам, крім форми? Для хлопчиків ми вирішили закупити рюкзаки. Якщо ми зберемо гроші, до нас долучаться ще люди, то рюкзаки подаруємо всім. Ми не зупиняємося от тільки хлопчики, тільки рюкзаки, да? Та набори канцтоварів. Олівці, альбоми, фарби, зошити. Навіть при навчанні онлайн це буде потрібно. Тому ми дуже-дуже хочемо реалізувати цей проєкт не тільки в Дніпрі. І він буде поділений на декілька етапів. Далі будемо дивитися четвертим етапом. Мабуть, це четвертим етапом вже зайде це гаджети, які потрібні для онлайн-навчання. Ви кажете, що проєкт плануєте реалізувати не тільки у Дніпрі, а й у інших якихось містах. В яких саме і ці всі етапи? В силу того, що протягом цього часу наша команда займається одним з напрямків у Харкові, то думаю, що другим етапом будуть залучені діти міста Харкова, незалежно від того, де вони будуть знаходитись. А далі все залежить від можливості і від того, наскільки до цього все ж таки долучиться спільнота. Скільки коштів потрібно на такі подарунки та куди, власне, звертатися? На сьогодні збір робиться ГО «Атаман». Реквізити і повна сума буде надана на нашому інтернет-ресурсі у Фейсбуці. У нас там є сторінка нашої громади. Ось, а на першому етапі для реалізації першого проєкту це буде 2-3 школи, яким буде передано все це на заході офіційному. Це десь приблизно 94-95 тисяч гривень. Це ось перший етап. Залежить ще, в нас немає повного списку ще дітей. Тому ми не можемо повністю порахувати. Орієнтовно ми в середньому порахували комплект, один комплект канцтоварів, взяли середню ціну рюкзаків нормальних по якості. Хто саме отримує набори до школи, за яким принципом визначатимете ви, кому потрібні вони? Потрібні вони усім. В силу того, що ми не можемо гарантувати, що на кожного хлопчика і на кожну дівчинку хватить, тому ми взяли списки усіх школ, які приймають. Наразі це місто Дніпро, так? Які прийняли документи дітей до першого класу. Коли ми порахуємо, ми будемо знати, скільки там хлопчиків, скільки там дівчаток, подарунок отримає кожен. Таким чином будемо розуміти, що кому. Але канцтовари отримує кожен. Дякую, що завітали до нашої студії. Бажаємо якомога більше вам таких цікавих ініціатив і якомога більше небайдужих людей. Дякую.
А я нагадую, що гостею новин на відкритому сьогодні була представниця громадської організації «Атаман» Оксана Колик. Говорили про проєкт «Діти України».